Та не всі святкують у колі рідних і друзів. Рятувальники, лікарі швидкої, поліціянти зазвичай працюють не просто у звичному режимі, а в посиленому. Водії громадського транспорту та таксисти виходять у нічну, а кухарі шинкують, печуть та накривають на святкові столи. Димиться клавіатура і під пальцями журналістів новинних сайтів. Медійники висвітлюють події в режимі реального часу. І з тими, для кого свято, то робоча зміна, спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Обережно двері зачиняю. Наступна зупинка. Лікарня Мечникова. Гамір та веселощі, новорічна атмосфера та святковий настрій. Це мотивує виходити на роботу 31 грудня, каже водій Денис. Він 28 років працює на першому трамвайному маршруті Дніпра. І хоча чоловік – начальник напрямку, кермувати в новорічну ніч – то вже добра традиція. 1 января – так це завжди я на роботі, завжди, кожен рік, з року в рік. Тому ж, ну, як по-другому, А от у швидкій тільки на свято, то готуйся до навантаження. Для медиків новорічна ніч перетворюється на нескінченний потік роботи. Люди переїдають та перепивають, б'ються, калічаться фейерверками. Трапляється й чимало нещасних випадків, каже лікарка Олена Ткаліч. В день люди готуються, все спокійно, тобто викликають на ті виклики, які зазвичай. Після 12-ї, вже після першої ночі, починаються, так сказати, виклики, ну, вибачте, розбиті якісь обличчя, п'яні, ну, тобто різні бувають. Замість новорічного столу – карета швидкої. Так святкуватиме рік тигра Віктор Пальчинський. Чоловік працює фельдшером. Ділиться, найголовніше – врятувати життя чи надати невідкладну допомогу, а свято – потім. 31-го був виклик, хворий із набряком легень. І ми у хворого просиділи майже всю ніч з кисневою підтримкою. Мені дали виклик десь о 23:50, Новий рік я зустрів у кареті швидкої допомоги. Приїхали вже на виклик і просиділи майже до ранку. До ранку доведеться працювати новорічної ночі шеф-кухарю Максиму. Він має власне кафе, тож для нього Новий рік, як для аграріїв, жнива. Та хоча з 31-го на перше навряд чи вдасться присісти, на душі буде тепло, бо в залі, крім клієнтів, будуть рідні і друзі. Сім'я вся моя тут теж буде за столом сидіти, от, і гості будуть. От, тобто у нас, от, скажімо, у нас цей Новий рік буде сімейний. Новий рік має збирати в родинному колі, переконаний Максим. А щоб робота йшла жваво, у чоловіка є три правила. Новогодню ніч, скажімо так, працювати не складно, головне – добре виспатися, хороша команда, от, ну і рідні, коли рядом. Без роботи в новорічну ніч не зостануться й журналісти. Зокрема, сайтовики відкритого під святковий відлік останніх секунд року, що минає, шукатимуть новини, аби ви були в курсі подій. Ну, це така цікава робота в тому плані, що одною рукою, грубо говоря, ти замішуєш салат, другою рукою ти відстежуєш новини, скролиш мишкою інтернет-страниці в пошуках цікавих матеріалів. Тож, якщо вам теж пощастить зустрічати свято на роботі, не засмучуйтесь. З цього приводу є давня приказка – як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тож, з роботою у році 2022-му ви будете точно. А значить, у гаманці брязкотітиме. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».